Добрий вечір. Запрошую вас під абажур. У переддень Великодня хочеться говорити про якісь добрі, світлі речі, про ті, які ідентифікують тебе як українця, про те, що пов'язує тебе з твоїми пращурами. Хочеться говорити сьогодні про писанки. І я дуже рада, що запросила у студію, тому що ця людина дуже зайнята, особливо у ці дні. Світлана Делікатна, вона писанкарка, вона член Національної спілки народних митців України і також завідуюча технічним відділом Хмельницького палацу творчості дітей та юнацтва. Доброго вечора. Доброго вечора. Якщо ми говоримо саме про написання писанок, то коли варто взагалі це робити? Завершення у Чистий четвер. Протягом року чи саме у Великий піст? За давнім звичаєм українці починали писати писанки від стрітення. Від стрітення? І писали до Зелених свят. Угу. Специфіка в тому, що з прийняттям християнства помінялось використання писанки. Спочатку писанка була символом, який робилося для богів, для того, щоб їх задобрити. Язичники, вони поклонялися багатьом богам, тому вони писали писанки і для бога сонця, і для бога землі, і для бога води. Звичайно, після християнства все змінилося, і одне наклалося на друге. В результаті ми маємо ось такий дивний термін. Чому до зелених свят? Тому що писанки пишуться не тільки для живих, писанки ще пишуться для мертвих. Так як це яйце обрядове, його ще носять на могили до своїх предків. Ну, вже коли поминальний тиждень йде, так? Поминальний тиждень. А є села на Україні, де поминальний тиждень приходить на зелені свята. Угу. Саме тому. І тому так можна, в принципі, так, весь цей от можна час, починати, весь цей період. Починати з лютого. Тому що у вас їх стільки багато, і я просто зачарована тим, що я бачила на фотографіях. Ми протягом сьогоднішньої нашої програми, крім того, що ви прийшли до нас таким кошиком гарним писанок, окрім того, ми ще будемо протягом розмови показувати ваші роботи також. Справа в тому, що мені приходиться писати протягом року. Для того, щоб брати участь у виставках, у конкурсах, в мене немає термінів написання писанок. Звичайно, ті, що несуться до церкви, то пишуться напередодні Великодня. Uh-huh. Ті, що освячуються у церкві. А так, зазвичай, я пишу і влітку, деколи взимку. Скажу відверто, взимку погано пишуться писанки. Напевно, тут взимку, природа, так? Так, природа якось... Напевно, хочеться у того натхнення від тої краси, яка за вікном. Так? Швидше за все. Uh-huh. І, напевно, очікування саме відродження природи, воно спонукає до написання писанок. Uh-huh. Все-таки не дарма українці святкували Новий рік навесні. Коли з'являється нове життя. Угу. І саме тоді з'являлися писанки. Ми сьогодні говоримо, з'являлося життя. Ну, яйце, воно взагалі символізує цей початок, так, життя. Так? І мені дуже цікаво, бо, в принципі, традиція жива тільки тоді, коли вона передається від одного покоління до іншого. Хто вас навчив? Хто вам передав ці знання? В нас ситуація вийшла зовсім інша. Мені ніхто не передав. Зато ви зараз передаєте стільки. Так, зато я зараз передаю. Можливо, тому що я не могла знайти того, хто б мені передав. Трапилося, звичайно, випадково. Я в досить зрілому віці побачила, як моя старша дочка готується до конкурсу. Вона в палаці творчості займалася в гуртках декоративно-житкового відділу. Запропонували взяти участь у конкурсі обласному «Подільська писанка». Дитина... А там її навчали, тобто не ви так, її педагог навчили. Педагог її навчала, готувала до конкурсу, все, взяли участь в конкурсі і зрозуміли, що ми написали не Подільську на конкурс писанку. На наступний рік мама думає, ну як же ж так, я знайду Подільську писанку. І почала шукати. І ви знаєте, я не знайшла. А які це були роки, Світ? Зараз я скажу, якщо дочка 96-го року народження, їй було років 8-9, ну, це вже був початок, це було 2000-ні. Так. І тільки, ну, тобто ви не так давно, виявляється, цим займаєтесь. Так, я років 10 десь приблизно, ну, можливо, трошки менше, тому що в мене була перерва на народження другої дочки. Угу. Ну, тут суть навіть не в чому. Ви знаєте, де ми знайшли подільські писанки? В Києві. Ми поїхали до київських майстринь, випадково слухаючи радіо, я почула. А в нас були експедиції якісь, ну, шукали? В художньому музеї, так, в художньому музеї була експедиція. Я бачила ці матеріали, але, на жаль, матеріали чорно-білі, замальовок нема, замальовки чорно-білі. Тобто орнамент сам можна було побачити? Так, ну більше нічого. І там було буквально представлено 20-30 писанок. Угу.
І були записи зроблені в деяких селах. Оце була єдина експедиція, що стосується писанків в Хмельницькій області. Ми поїхали в Київ на майстер-клас до Зої Сташук. Я взяла свою старшу дочку, ми приїхали, і я її запитала, кажу, ви знаєте, в нас така проблема, ми не можемо знайти подільську писанку. На що вона мені сказала, ви що, подільська писанка найширше представлена на теренах України. Бачите. Я зрозуміла, що ми багато чого не знаємо, і ми почали шукати. Спочатку Зоя Вікторівна нам надала один варіант зразків, потім другий. Оказується, мало того, в нашій ділиться на східне і західне Поділля писанка. Так. І вона відрізняється. От ви зараз про це сказали, і ми зараз, ну, Україна, вона взагалі розмаїття дуже велике, та, і в писанках, і взагалі. І ми зараз, от я натрапила в інтернеті також на сюжет музею Івана Гончара, вони там представили також писанки різних регіонів України. Ми зараз його подивимося і далі продовжимо нашу розмову. Ось така наша Україна в писанкарстві. А там якраз у цьому сюжеті ми побачили Східне Поділля і Західне Поділля. Та? В чому різниця? Східно-подільські писанки, вони більш кольорові, хоча теж достатньо стримані в кольорах. А Західне Поділля, там тільки чорний, білий і червоний. Там жовтого майже немає. Но вона в них така сакральна і дуже архаїчна Західного Поділля писанка. В них настільки зображено дуже багато берегинь, але вони настільки сховані, що їх розпізнати дуже важко. У вас немає зараз тут прикладу? Я зараз вам покажу. Будь ласка. Вони мене настільки надихають, писанки Західного Поділля. Дивіться, оце дерево життя, його називають берегиною. Здавалось би, де тут та берегиня, правда? Дивіться, наступний варіант, наступна берегиня. Вони різні. Ну, є, звичайно, схожість, але дійсно. Сюди додавлені дубові листочки, сюди додавлений вітрячок. Тут можна знайти будь-що. А тепер мене надихнуло ось на створення авторської писанки. От сюди я вписала, скільки помістилося писанок Західного Поділля. Та ви що? Так, це унікальна це яєчко великої гуски. Я не знаю, яка вона, гуски не це бачила. Це тисячі? Так, там це справжнє яйце. Ну, я це страусина. Всі, що ми не поміщалися, ну це їх дуже мало. Ну, зверніть увагу, бачите, тут немає зеленого, тут немає синього. От вони в них от такі всі стримані. Можна а східне? Та, будь ласочка. Боже, яка дивовижна річ. А Східне Поділля десь навіть трошки веселеньке буває. Ось так. Це Східне Поділля? Іноді так. Навіть іноді буває скажеш, так. Дійсно. От дивіться, коли вони поряд Західне і Східне. Хоча теж Східне Поділля, воно теж дуже стримане в кольоровій гамі. Але все рівно якесь яскравіше. Ось теж Східне Поділля – це сорококлинець. Це моя найулюбленіша писанка. І це ж вважається найважливіша писанка, та, та яка от 40 клинців, 40 точок. Так, та, яка саме для, господарська. І вона, да, господарська, вона не дарується нікому. Вона створюється для господаря дому. Тут кожен трикутничок відповідає за якусь сферу людського життя. І пишучи кожен трикутничок, господиня вкладає туди якийсь свій такий сакральний зміст. Вона бажає, щоб роїлися бджоли, щоб тилилися корови, щоб було припліт. Тобто і кожен, кожен трикутничок, він має... Він має велике значення.
Вона є в різних інтерпретаціях. Ось ще ось так, дивіться, воно ще виглядає сонечком сорококлинець. Це теж подільська писанка. Боже, яке воно миле. Зовсім по-іншому виглядає. Просто вони в мене всі порожні, тому що це зразки виставочні, а взагалі писанка пишеться на повному яйці обов'язково і сиром. Цей, да, так, і жовточок там лежить вона так, всихає, там залишається то життя, яке звідти не вийшло, воно залишається всередині на роки. І в тому є великий зміст. От ми з вами тут побачили, власне, якщо ми будемо говорити про тло подільської писанки, от в чому вона різниця, та? Що тло зазвичай чорне і так. Часом інколи, от як тут, вона, до прикладу, та? Часом буває червоне. Часом буває червоне, але дуже рідко. Ну і такий розлогий орнамент, так, малюнок, його великий. Видно добре. От навіть якщо порівняти та з Гуцульською, наприклад. Ой, та мови немає. Маю Гуцульську. Там, дивіться, дуже ми таке зараз, все дрібненьке, ми зараз міленьке. Ось дивимося, дивіться, як пишуть гуцули. В них трошки писачок відрізняється від нашого. Угу. І наскільки дуже вже дрібненький візерунок. І він такий сонячний. Такий, так, як їхня вишиванка. Жовте переважно, червоні так. Кольори такі. А чому ж у нас так? Пояснення є? Розумієте, якогось однозначного пояснення немає. В символіці такого чорного кольору, який зараз представлений на писанці, не було, тому що фарбували природніми фарбниками. Він був або синьо-чорний, або коричнево-чорний. І вкладається темний, так. І вкладається в чорний колір зміст двоякий. По-перше, це чорноземи подільські. Я таки вважаю, що наш регіон найбагатший чорноземами, саме Поділля. Поділля тягнеться від частини Тернопільської області аж до півночі Одеської. Поділля охоплює такий великий регіон, який завжди займався землеробством. А ще кажуть, що це колір, він такий глибинний, це колір предків. Тобто і він перетинається одне з іншим. Вишиванка наша, вишиванка дивіться, наша чорна. Чорні кольори переважно, чорне. Червоне, чорне, і дуже багато чорного. Дуже багато, так. І він дуже виразний. І колись з цього ж музею Івана Гончара приїжджав до нас Юрій Мельничук, і читав лекції з приводу вишиванки. Він теж розповідав, що вишиванка в нас, зараз ми маємо справжній чорний, такий антрацитовий, да? Вугільний. Так, а раніше він, такий, вовна фарбувалася в такий глибокий синій колір. Індіго він його назвав. Оце отака була вишивка, сама початкова подільська. Вона була просто в порівнянні з додатком червоної, вона видавалася досить чорною. Ну він нам запевняв нас, що то була темно-темно-синя вишивка. Тобто це не було такий він чорний, він привозив сорочки, глибокий. Так, їй не було такої глибини. Натуральні фарбники не дають такої глибини чорної. Це тільки можна за допомогою синтетичних фарбників зробити. Ці писанки в мене пофарбовані аніліновими фарбниками для писанок. Тому тут такий чорний колір. Якби я вже працювала з природніми фарбниками, вони були б глибоко сині. Але природні фарбники вимагають терпіння і дуже багато часу. Давайте ми поговоримо про подільську писанку вже зі сторони саме тих магічних знаків, які вкладені в візерунки, в малюнки. Тому що ну, писанка – це є оберіг. Та? Так. От, писанка – це є такий дарунок, часом хтось її порівнює, як вітальна листівка на знак любові, доброти, на знак того, щоб усе в хаті було гаразд. Та? Давайте розкажемо про деякі знаки і покажемо нашим глядачам от ті символи, які належать саме до нашого народу, до нашого регіону. Справа в тому, що це дійсно листівка, але листівка з побажаннями. Найпопулярніші символи всі діляться згідно стихій. Я згадувала, що поклонялися різним богам. Так. Ось, наприклад, восьмираменна зірка. Вона просто розташована тут з торця. Це називається торцева зірка. Ця зірка просто розташовується в різних місцях. Ну, на жаль, я чомусь взяла обидва зразка, обидва з торця. Вона може розташовуватись будь-де. Однозначно, це символ сонця. А сонце – це життя на землі. І, звичайно, коли ти пишеш людині писанку з таким символом, ти бажаєш людині здоров'я, тому що сонце підтримує життя. А ось, дивіться, такий самий солярний знак. Що це означає? Це називається свастя в народі. Це те, що колись дуже-дуже давно знайшли на арійських символах.
це чотирикутна закручена зірка. Вона може бути закручена за часовою стрілочкою і проти часової стрілочки. За часовою стрілочки – це ніби на добро. Проти часової стрілочки – це навпаки. А, Боже, Міша, навіть така може так, бути? Так. Коли вишивали подільські сорочки, у нас кругом вона присутня, на вишиванці теж. Вони одне плече вишивали за часовою стрілкою, друге плече проти часової стрілки. І таким чином вони врівноважували. Тобто, якщо малюється проти часової стрілки, то обов'язково треба десь врівноважити за часовою стрілкою. Таким чином, я думаю, вони знаходили, ну, інь і янь, так? Оту рівновагу, оце рівновагу, так? В природі, в житті. Тобто в житті так само є так добро, само є треба зло, шукати. Так, воно ж є, ми нікуди від цього не дінемось, але ми маємо його врівноважити. Писали квіточки, дуже багато писали на Поділлі квіток. Квітки зазвичай дівчата дарували хлопцям. Коли на Великдень... А ще голуби, от кажуть, що в нас от є взагалі писанки, де писали голуби, і тоді дівчата дарували хлопцям з таким натяком, що я ж тебе кохаю, ти ж привернись до мене також. Справа в тому, що писанка вона ж теж переживала так, якийсь розвиток. І 20 століття відкладало відбиток. Тобто на ті голуби взагалі це десь... голуби це з'явилися значно пізніше. Тоді, коли вони з'явилися на рушниках. І тоді, так же ж, і раніше на рушниках завжди були дерева життя. Тоді вони, напевно, з'явилися на писанках. Зазвичай писали або червоні зірки, або червоні квітки. Дівчина подарувала писанку, вона дала хлопцеві зрозуміти, що можна восени засилати сватів. Відкритим текстом про це ніхто ніколи ніхто не говорить, але достатньо так. подарувати але достатньо писаночку, було подарувати таку листівочку, так, та, щоб зараз хлопець сердечки дарують. Так, на Дня Святого Валентина. Так. І тоді вже все зрозуміло. А тут було все простіше. Ви сьогодні також принесли ще інше, тому що ми говоримо зараз переважно про писанку, та? Але пасхальне яйце, воно дійсно різне. Це може бути і крашенка, це може бути драпанка, та? Крапанка. От. І ще якась техніка, от, якою ви кажете, на сьогодні вона є такою популярною. Так, я хочу тільки наголосити на тому, що все-таки писанка – це обрядове яйце, воно пишеться на сирому і не вживається в їжу. Крашенка – це вже яйце фарбоване в один колір, на вареному яйці, і можна її їсти після освячення. А от те, що одразу так. По ходу, якщо ми вже зачепили крашенки, крашенки також дарують. Дарують, крашенки освячують так само. А от відносно цього цієї традиції битися крашенками. Ну, ця традиція давня. Я думаю, що треба завжди ж до свят потрібні були якісь ігри. Треба ж було розважатись. Це зараз розважається по-іншому. Зараз нічого, зараз теж б'ються крашенками. І от я так думаю, що це було придумано для дітей, тому що їм, можливо, було трошки нудновато біля церкви. Хто сильніший, хто сильніший, чия писанка міцніша. Ну, це цікава традиція, її, напевно, треба підтримувати. Мені подобається, що діти в школах тепер знають, що писанку не їдять, а крашенку можна з'їсти. Так. А дарували, чому більше з'явилось крашенок? Тому що радянська влада боролася в нас з релігією, так? А писанка це була атрибутом релігії. Ну, так, власне, і Пасха сама. Так, і сама Пасха. І тому люди, щоб якось не відверто святкувати, вони собі пофарбували яєчка варені. Ну, і що? Да, яка різниця, якого кольору у мене варені яйця? Да, червоненькі, ви ж мені не пришиєте політики. Я думаю, що це люди змушені були зробити. Вони б задоволенням би писали, ну кому ж хотілося сидіти в тюрмі через написані писанки, принесені до церкви? Ну, так само усі ці сакральні знаки, усі ці такі... Обереги для радянської влади це було так, щось. В них була інша ідея, в них зовсім все було по-іншому, вони не хотіли, вони категорично все відкинули. Якщо християнство знайшло розум і прийняло писанку, то радянська влада... Ну, так само ідентифікація до українства, от, власне, там так, теж. Тобто, українці... Совєтський народ, все. Так, вони не хотіли, безумовно, вони пробували винищити все, що було пов'язано з українством. Абсолютно. Навіть наша вишивка, вона ж перейшла вишивку троянд. Ніхто ніколи троянди не вишивав на Україні. У нас не було троянд. У нас було 280 вишивальних швів. Половину з них вже втрачено.
А от ми повернемося зараз, продовжимо відносно писанок, а повернемося, от ви кажете, втрачено, але так само і деякі знаки, які є на сьогодні на писаночках, вони ще так само не розшифровані. Ми, невідомо, швидше що за все, це. Що, напевно, вже і не зможемо розшифрувати. Якби наприкінці 90-х в Києві не знайшлися ентузіасти, які почали відроджувати писанку, ми б, напевно, не встигли вже її відродити. Вони почали писати відразу, як тільки з'явилась можливість, як тільки стало вільніше дихати на Україні, вони зразу почали в Києві писати писанки. Вони мають доступ до архівів всіх музеїв київських. Вони відписали всі колекції, які вони тільки знайшли в архівах. І київські писанкарки нам, в принципі, вони були попереду, вони нам дають наснагу. Зараз вони вже такі вмотивовані жінки досить похилого віку. Саме страшне, знаєте, що в народному мистецтві, що майстри відходять, а повернути втрачене повернути дуже важко. Ну і добре, що знаходяться їх зараз, мені здається, оця армія і маленьких майстрів, і старших майстрів, вона все більша і більша, особливо за останні 3 роки. Ви це також помічаєте, напевно, Світлана, а як ніхто, тому що ви зараз проводите стільки майстер-класів, що от я вам чесно зізнаюся, я телефонувала до Світлани, кажу, Світлан, приходьте до нас, розкажете нашим глядачам. Вона тут зайнята, там зайнята, там, ой, ні, там, давайте тут, ні, у мене там майстер-клас, а давайте, ні, ви що, я там теж у мене майстер-клас, тому я дуже вдячна за сьогоднішню зустріч, але ми повертаємося все ж таки до наших писанок і будемо говорити про те, що от ви говорите, що на сьогодні це є один із таких методів, який привертає увагу і все більше і більше господині от саме в такому написанні писанки роблять свої от яйця. Я хочу вам показати писанку травлену. Виглядає вона досить дивно, тому що вона в одному кольорі. Ось, і виконується вона досить просто. Наноситься просто візеруночок воском. Все, що закрито воском, залишається. Воно не деформується оцтовою кислотою під час травлення. Опускається в звичайний оцет 9-відсотковий. І починається хімічна реакція. Кальцій починає в нас руйнуватися. Знімається шар, до такої глибини протравлюється писанка. Справа в тому, що я ніколи не показую цих майстер-класів, тому що дуже проблематично знімати віск. На майстер-класі показати це нереально. Це можна запросити додому до когось або прийти до когось на кухню. Потрібна дуже гаряча вода, щоб зняти потім віск цієї писанки. Тому її рідко коли показують, дуже вона користується широким попитом. Чому? Тому що вона, напевно, виглядає більш сучасно. Ну от як зараз полюбили, да, вишиванки білі, білі так, на білому. Так само і а ось тут, на індюшачому яйці воно більш конкретніше видно. А за рахунок чого от воно таке жовте? Це саме яйце. От індюк має ось таке яєчко. Тобто це колір самого яйця, а це вже, коли протравили, оце вже знятий шар. Те, що не було прикрито воском, ніби навмисне, правда, розфарбували. Дуже дивовижно просто. А от ще у вас тут є в корзинку оці білі А ця біла – це авторська писанка. Вона написана за мотивами львівської, Галичина це. В них точно така сама була писанка, все в них відписано згідно, тільки в них тло було чорне. А щось мені так захотілося ці квітки помістити на біле, я не знаю. Я вважаю, я розумію, що я порушила канон. Мені дуже захотілося, і тому я і напис зробила. Зазвичай на писанках не писали написів. Щоб зрозуміти, я їх і підписую, бачите, ініціалами. Це всього-навсього можна вважати, що авторська писанка. Її не можна називати справжньою писанкою, хоча сам взірець взятий з писанок Галичини. Просто дивовижно. Так само в Карпатах кожен регіон має власну писанку. Лемки пишуть гвіздочками, гуцули пишуть маленькими-маленькими писачками. Тут вивчати і вивчати. Це не почати край роботи. А от мені цікаво, ви ж працюєте дуже багато з дітьми. Вони сприймають писанку як щось дійсно сакральне, як щось таке, що варто от його берегти. Чи для них це... знаєте, як люблю помалювати, на папері, а тут ще можна і на яйці помалювати. Як вони до цього ставляться? Розумієте, сам процес написання писанки, він, можливо, для дітей незрозумілий. Вони настільки
знаєте, що найбільше їх вражає, це коли писанку вмиваєш. Вони тоді розуміють, що то чари. Коли ти даєш в руки чорну, засмальцьовану, таку всю в воскові писанку, тут ти її нагріваєш біля свічечки, протираєш серветкою, раз, а там виникає візерунок. Оце для них такий це найвищий. Магія. Для них, так, їм здається, що магія. От тоді їх це вражає. Спочатку вони зовсім не розуміють, чому сире яйце, тому що вони в них падають з рук, вони б'ються. Ну що ж таке, ну чого ж на сирому? Я кажу, дівчатка, хлопчики, якщо ми пишемо писанку, то ми пишемо на сирому. Ви раз напишете і запам'ятаєте на все своє життя. Що тобто, писанка щоб оцей... має бути сира. Угу. І щоб вони не дуже обережно, треба до, обережно неї до неї ставитись. Так. То тоді зазвичай вже виходить і певний малюнок, і такі дивовижні абсолютно речі. Так? Писанки пишуть переважно тільки жінки? Так. Переважно, а чому так. не можна хоча, чоловікам? Хоча зараз пишуть чоловіки. Справа в тому, що писанка десь трошки втратила свою ту магічність, сакральність. Так? Чоловіків-писанкарів дуже багато. Угу. І деякі з них значно кращі писанкарі, ніж жінки. Тут не можна... Ну, я знаю родин, де просто сідають батько, так. мати, діти і пишуть. Я з приводу, чому жінка пише писанку. Я думаю, що це просто повелося здавна. Жінка – це берегиня роду. Тобто жінки – це місія жінки. Це нам так написано десь зверху, розумієте? Це не від нас залежить. Ми повинні балансувати в своїй родині, ми повинні дивитися, де нам треба, щоб було краще, розумієте? Ми повинні оці енергії всі, які довкола нашої родини, негативні і позитивні, ми маємо їх якось всі збалансовувати. І, напевне, тому писали жінки. Хоча спочатку то взагалі була привілея знахарів. Самого початку. Так, самого Світлана, початку. Мені шкода дуже, ну просто в нас завершується вже програма. Ви знаєте, я сама не помітила, як просто минув наш час. І я вам дуже дякую за участь у програмі. І хочу побажати вам світлих свят. І, звичайно, щоб був мир в кожну родину. Так? Дякую. Дуже да, вам мир – це саме головне. Дякую. Дякую нашим глядачам. Дивились програму «Під абажуром». Нехай буде мир, нехай буде щастя, нехай буде добро, нехай буде любов. І веселих вам свят. До побачення.